Я хочу зараз пояснити, як взагалі ми крадемо, як соцмережі, вони є засобом зв'язку між нами, засобом обміну якоюсь інформацією, комунікацією, але не ціллю, не робити з того культ. Якщо ви просто вийшли на вулицю і маєте змогу помилуватися гарним краєвидом, гарною архітектурою. Ви маєте той час для себе, але ви весь час витягаєте телефон, аби сфотографувати, залити сторіс і так далі. Воно забирає час. І замість того, аби побути разом зі своїми близькими, ми постійно в телефонах, ми слідкуємо за чужими життями, мозок закипає від інформації, і ми просто втрачаємо себе. Для того потрібно просто вимикати той розум, вимикати його, бути наодинці з собою. Так як я кажу, писати щоденник вечором, зранку, листи вдячності за те, що є. Не боятися бути собою і вимикати ті думки. От подивіться, як це все працює. Тобто ви маєте якісь сильні бажання, наприклад, поступити в школу якусь там художню або ще десь. І ви це хочете, відчуваєте, що ви це хочете, але зразу з'являються думки. А як то буде? А як я зможу, а що скажуть мої батьки, а що скажуть мої друзі, а ще хтось, хто що скаже, а в мене нічого не вийде, а я не буду починати, це треба багато грошей. Ви забігаєте наперед, і от все, долі нема, тобто ви вже не керуєте нічим. Тому що ви послухали того всього хаосу в голові, що собі самі напридумували, але ви ж чуєте, що ви хочете, ваша душа цього прагне. Вона просто прагне. Вона прагне туди піти. І коли ви приходите до людини і кажете, я не знаю, що я хочу, чим я хочу займатися, вам людина каже отим-то, тим-то, виходячи з ваших відповідей, які ви пишете, наприклад, в моєму тому інтенсиві, ви такі в шоці, у вас потрясіння. Вам хтось сказав те, що знали ви, але сказав голос, і ви в це повірили. У вас з'являється впевненість. От всі питають, а де знайти впевненість, де знайти ще щось. Просто якщо втрачений зв'язок з собою, своєю душею, то яка, про яку впевненість може йти мова? Якщо ви навіть не знаєте, чого ви хочете, як ви можете прийти до тої цілі? Як ви можете робити перші кроки вже зараз до тої цілі? Якщо ви просто не знаєте, чого ви хочете. Ви не знаєте, що вам подобається робити. Просто, як люди кажуть, живемо на автоматі. Встали, пішли на роботу, прийшли і думаєте, чому все так. От в мене живий приклад. У мене чоловік, зараз така ситуація, що йому та робота, яку він робить, він мусить її робити, вона не подобається. Він настільки приходить додому в стресі, він настільки просто мусить з'їсти перше, ще щось, друге, заїсти той стрес, вімкнути собі серіал і забутися. Серіали – це теж втеча. Книги – це теж втеча. Їжа теж втеча від стресу, від емоцій. А потім голова йде овертом, і ти ще зриваєшся на близьких, на друзях. Ну, на друзі ні, на близьких, на жінці, на дитині. Ти зриваєшся, тому що ти не можеш контролювати себе. Але коли та близька людина реагує спокійно, не провокує, сама не піддається, твоя злість гасне. Ти залишаєшся в спокої. От сьогодні я його залишила в спокої. І він подумав наодинці, прийшов до мене і зрозумів, що він був неправий. А якби я почала на нього верещати, як завжди, та, от ти такий-сякий, а чому ти мені собі дозволяєш? І так далі. Знаєте, як буває в сім'ях? То було б набагато гірше. Дати людині пережити те, що вона
ще сама не усвідомлює. І тоді вона зрозуміє. Зрозуміє, де вона була неправа сама. Так само, коли ми розлучаємось, їдемо десь, мусимо поїхати, і тоді ми цінуємо тих людей, які були з нами. А коли весь час це як на автоматі, і ти не відчуваєш. Саме тому такі потрясіння нам даються, аби ми задумалися, що ми щось робимо не так. А треба робити інакше. Треба просто бути собою і не боятися йти в той страх. Вам страшно, йдіть робіть, якщо ви цього хочете. А якщо не хочете, то не робіть. Сьогодні вам зараз хочеться одне, за хвилину інше. Йти за своїми бажаннями, ось наше істинне призначення, і досліджувати свій внутрішній світ, бути щасливим в першу чергу. Але щастя зникає під впливом емоцій. Заспокоїти емоції. Чому люди медитують? Вони на хвилину зупиняють хід думок. І тиша. Ота благодатна тиша, коли ви просто під душем, або дивитесь на річку, коли ви подорожуєте, ви дивитесь вікно і ви щасливі, бо ви змінюєте оту рутину на тишу, на внутрішній спокій, на щастя. Тому люди так люблять подорожувати. Вони подорожують якраз від того, що вони зупиняють хід думок, потік думок. Тому можна бути щасливим, навіть не подорожуючи, але зупинити в собі хід думок. А це в нашому ритмі важко зробити, але можливо. Саме тому мамочки в декреті зупиняють хід думок, тому що їм не треба нікуди бігти, в них є час подумати, час для себе. На еміграції зупиняється хід думок, тому що в тебе було все, і в один момент ти залишився сам на сам з собою. Коли якісь потрясіння, хвороба, втрата близької людини, це теж потрясіння, і ти зупиняєшся. Ти заспокоюєш хід думок, і ти розумієш, починаєш ставити запитання, чому так. Ось так зупиняється хід думок. От мені захотілося з вами зараз поділитися тими думками, як я і сиділа от на ліжку, так і сиджу, так і записала відео. У мене зараз немає думок, що про мене подумають, як я виглядаю, там, не виглядаю. У мене є бажання поділитися з вами і сказати це все щиро і це все, що я думаю. Отак. От